Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного Моника Яополя продовжує розповідати про події середи, 12 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Групу осіб, яку підозрюють у продажі метадону, синтетичного опоїду, який використовують в медицині як сильний анальгетик та засіб лікування наркоманії, затримали в Хмельницькому. Про це розповів начальник головного управління Нацполіції Хмельниччини Анатолій Щадило. За його словами, підозрювані продавали жителям обласного центру та постачали в виправні колонії метадон. Організатор – 51-річний хмельничанин. Зараз ви побачите, як відбувалося затримання злочинної групи працівниками управління протидії наркозлочинності, слідчими та бійцями роти поліції особливого призначення. Організатором є чоловік, який працював психологом у Всеукраїнській громадській організації, яка надавала реабілітацію наркозалежним. Замість того, щоб лікувати людей, він заробляв на чужому горі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Організатор затриманий, йому вже оголошено підозру за вчинення тяжкого злочину. Сьогодні він знаходиться вже під вартою. Що до інших членів злочинної групи, слідством вирішується питання щодо вручення їм підозри. Особистий блог в соціальних мережах розпочав вести військовий психолог Хмельницького 8-го полку спеціального призначення Олександр Дармороз. У березні 16-го року його поранили на сході України. Чоловік повністю втратив зір і ногу, переніс численні операції, лікувався та пройшов реабілітацію. Зараз 35-річний Олександр на своєму каналі в мережі YouTube дає поради 300 підписників, як побороти депресії, посттравматичний синдром, вгамувати страх та на власному прикладі розказує, як досягти успіху. Вести блог в YouTube Олександру Дармаросу допомагає дружина Олеся та друзі. Раз, два, три. Олександр Дармороз, військовий психолог, втратив зір та ногу на сході України. Хочу розповісти в наступному про Альфреда Адлера. Як побороти образи, як побороти неврози, як добитися успіху. На думку вести власний інтерактивний щоденник в інтернеті Олександра наштовхнула знайома. Вона навідала його в госпіталі, записала інтерв'ю та виклала в мережу. Як справлятися з негараздами, як справлятися після поранення з різними проблемами. Це відео набрало дуже багато переглядів. За 2 місяці на канал практичного психолога, який пройшов війну, підписалося 300 людей, з яких військових десь половина. Олександр каже, ведення блогу для нього велика відповідальність. Я не маю права відступити. Тобто, який це буде приклад, оскільки я тут розказую, що треба зробити так. А, до речі, я трошки відійду. У мене є відео, як з допомогою психології схуднути, а сам набрав 5 кілограм. Тому про те, що ви кажете. Ну, на то є причини. Там я 3 місяці лежав, протезом міг вдягнути. Ну, але то таке. Зараз знову борюся з зайвою вагою, щоб знову ж таки відповідати за свої слова. Крім порад у інеті, психолог Дармороз вирішив надавати практичні поради військовим свого полку під час лікувального та відновлювального масажу. Він навчався на масажиста-реабілітолога, склав іспит та розпочав практику в обладнаному вдома кабінеті. Військові і народ гордий. Кожен каже, що справиться сам. І тому до психологів йти не хочуть. А під час масажа ми спілкуємося. Людина виказує свої проблеми. Масаж Олександр робить термовакуумним масажером. Чесно кажучи, дуже приємно. Неочікувано, воно так хорошо гріє і трошечки створює такий вакуумний ефект. Ну, класно розслабляє. Масажер коштує 50 тисяч гривень. Його Олександру придбали представники української діаспори з Австралії. До них звернулися волонтери благодійного фонду. Рішення стати масажистом-реабілітологом, розповідає Олександр, виникло після навчань незрячих атовців за програмою Міністерства ветеранів. Військових, які втратили зір після поранень, навчали такі ж незрячі добровольці. Вони розуміли наші потреби. Нас навчали користуватися телефонами, ноутбуками. Після навчань, каже Олександр, він отримав додаткову мотивацію жити і працювати. Це настільки додало снаги і поставило цілі,
що зараз, знаєте, набагато веселіше. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дитячий конкурс аквадизайну відбудеться в Хмельницькому 15-16 лютого. Конкурс розрахований для дітей віком від 7 до 16 років, розповідає керівник студії акваріумного дизайну Юрій Гончарук. За його словами, переможець представлятиме Хмельницький на всеукраїнському конкурсі аквадизайну в Києві. В палаці дитячої та юнацької творчості на вулиці Свободи 2/1 в суботу в 9:30 починаються заходи. Почнуться вони з того, що у нас буде проведений майстер-клас по дизайну акваріума. Вважаючи, всі запрошуються безкоштовно на цей майстер-клас. В неділю зранку буде продовження цього конкурсу уже в ті акваріуми, які запускалися напередодні в суботу. Будуть запущені рибки, і самі конкурсанти розкажуть, як вони бачать, що вони створили, що вони хотіли показати своїми композиціями, так би мовити, захищатимуть свої роботи. На кращу роботу, що вона візуально має бути красива між собою. Крім того, зазвичай проводиться глядацьке голосування, тобто на приз глядацьких симпатій буде ще приз. І дуже часто можуть бути такі ще варіанти, як за найкращу креативну думку. Чотири хмельницькі спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті Європи з кульової стрільби в Польщі. Їх відібрали на особистому чемпіонаті України в Львові. Всього в змагання взяли участь 200 стрільців, розповідає голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, одразу після особистого чемпіонату України розпочалась підготовка до чемпіонату Європи. Проходив особистий чемпіонат серед спортсменів 2002 року народження та молодших, це юнаки та дівчата, з кульової стрільби. На цих змаганнях відзначились хмельничанки Маргарита Тарканій і Крістіна Гілевич. Маргарита стала чемпіонкою у праві ГП-11А, це всього 40 залікових пострілів, 20 пострілів повільний біг, коли на постріл дається 5 секунд, і 20 пострілів швидкий біг. Петро Бардецький додає, на цих змаганнях спортсмени Хмельницького здобули 4 медалі. Маргарита Таркані стала першою, а Крістіна Гілевич була другою. З сьогоднішнього дня розпочався у Львові навчально-тренувальний збір по підготовці до чемпіонату Європи, який буде проводити з 22 лютого по 3 березня у місті Вроцлав, Польща. І крім них ще приєднались до участі навчально-тренувального збору поїдна чемпіонат Європи майстри спорту міжнародного класу, учні обласної дитячо-юнацької спортивної школи Денис Баблюк і Ігор Кизимов. Наш випуск завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви знайдете в мережі YouTube і можете переглядати їх у будь-який зручний для вас час. У YouTube, а також на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті ви знайдете і всі наші матеріали. До побачення!